Всім добрий день. Коротше, розібрав на МТЗ-ку на старому тормоза. Один диск нормальний, більш-менш, ну, поштиновий. Не знаю, чого він не тормозив. От скільки тут трошки гаменечко. Дивіться. Зараз. Керхером одмию, почисти. Так що, така у нас ситуація. Може, звісно, не розходяться диски ці, що не тормози. Зараз будемо дивитися, поміняємо, мабуть. Ну, ці диски ще більш-менш нормально, треба глянути, що за цим. Тут поміняти сальник треба. У нас, бачите, потік. Ну і цей теж, мабуть, треба міняти. Тут лопнув. Зараз, підождіть, на паузу поставлю, хтось прийшов. Ну, ось привезли, пацани, таку ще лайбу. Коротше, щось заклинила ножка заодно. Що вони там вчудили, блядь. Це Альфа, походу. 110 кубів. Тоже сейчас на ремонт пока. Короче, давайте сейчас покажу, что с тормозами. Сейчас еще одну сторону поспешил я. Короче, дуже, блядь, ну, был горячий, молодый. Надо было керхером обмыть. Сейчас накручу туда тряпочки, чтобы не было. Змию, потом помою. И все. Це уберу. Уберу сейчас. Помию ще у нас вал от баромочності. Вон постійно крутиться. Надо тут якраз помию. Помию, відкрию кришку, до позажимаю трошки дужче, щоб він не крутився, бо постійно в роботі. Будемо трохи доводити дома. Батько їздив на тракторі, забув масу виключити. Акумулятори сіли, поставили на зарядку. Ну, тут, звісно, я не спішив. Надо було подумати, швидко думав, зараз розберу, бах-бах-бах, все, поставив по їх. Та ні, треба трохи. Ну, такі от діла. Тут кришка теж біжить. Треба щось придумати, або на герметик посадити на боку, на гідравлічному. Короче, будемо приводити його в чувство. Поки у нас дожди були, сьогодні ще, може, поїду. Люцерку підгорну, якщо вийде. Ну, таки. Будемо заміна. І маленький ремонт МТЗ-80. Ділати дисків. Ну, може, весь процес сніму, покажу. Може, там пару серій буде. Коротше, як буде время, то будемо ділати. Циліндра біжить теж ця. Треба міняти. Мабуть, щось побігло. Сальники. Ну, так. Такі діла. Іноді приходиться і докладати руки. Хтось скаже, що не слідите за трактором. Да, є нюанси. Ну, він у нас працює, у нас він не стоїть, він у нас паха. Бува дискує. Не сіє тільки він у нас, а так все робить. Хто слідить за каналом, той дивиться. Должен понимать, що він должен работать, а не. Ну, добре. Всім удачі. Пока, здоров'я. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки, дизлайки. Пока. Ой, не засняв ще один. Короче, це самий перший, що стояв. О, бачите, ці ходять. А ці работали. А ті щось мертво стоять. Ось перший барабан від колеса. Хотів, щоб він їздив. Дивіться, одні закльопки залишились. Ось. Капець. Ну, ми цей трактор купляли, ми не розбирали. Ми тут міняли тільки кабіну, там таке.
по мілочовці. Ні, ну це щось стоїть на місці. Не знаю, хто знає в курсі. Напишіть в коментарях, должен он так ходить. Или должен мертво так стоять. Ну, пусть це вообще стоїть туго. Може, действительно должен мертвий стоять. Ну, так що отак. Роман буде.